У Львівській області сталася трагедія. Водій легковика загинув унаслідок наїзду на корову. Двоє його пасажирів отримали травми. Про це повідомила прес-служба ДСНС України. Відомо, що ДТП трапилося 30 вересня вранці у Львівському районі. 46-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, який проживає в цьому ж районі, наїхав на корову, що раптово вибігла з лісу на дорогу. Від отриманих травм він загинув на місці події. Двоє його пасажирів, 18 і 19 років, також з Львівського району в лікарні. Правоохоронці наразі встановлюють обставини аварії.